О віруючі, намісництво – це не прагнення насправді влади. Якщо ми кажемо про глибину цього поняття, каже Абу Муса аль-Аш'арі, радiyallahu анху. Я разом із двома своїми двоюрідними братами увійшов до пророка, алейхіссалату вассалам. Один із них сказав: «О посланцю Аллаха, признач нас керувати», тобто він прагне влади, «частиною того, над чим тебе поставив Аллах, всемогутній і величний». Інший сказав те саме. Тоді він відповів: «Клянуся Аллахом», тобто пророк, мир йому, відповів, «ми не призначаємо, тобто ми не надаємо владу тому, хто сам її просить, і того, хто до неї прагне». І ніколи влада не може бути сама по собі. І це не стосується тільки політики. Це стосується будь-якої сфери. Якщо ми кажемо про керування, це не є мета. Це насправді випробування і амана.